Урок «Я досліджую світ». Практична робота. Працюємо з вами у зошитах з практичних робіт. На сьогодні проєкт дослідження «Ми громадяни України». Ви пишете число. Практична робота. Можна також написати посерединці назву «Ми громадяни України». Далі, так як ми з вами і домовлялись на минулих уроках, ми вже говорили про це, ви працюєте із деякими завданнями з книги. 101 сторінка. Там у вас будуть такі цікаві завдання. Тобто, давайте коротко про задум, що ми будемо робити. Ми сьогодні будемо упорядковувати і збирати інформацію, якісь цікаві факти про свою державу, її символи, визначні місця та пам'ятні дати. Дізнаємось, хто є громадянами України, як бути корисними своїй громаді. Більш детально про те, як це бути громадяном України, ми з вами поговорили на минулому уроці, гарно розглянули цю тему. Згадайте, будь ласка, хто не пам'ятає, на минулих сторінках. Тож, у цій роботі користуватися можна буде інтернетом, також можна користуватися книгою. Відповіді на всі питання майже є у книзі. Тож, дивіться, у нас 101 сторінка, перше завдання. Бачите, у нас дослідницьке завдання. Ви пишете номер 1. Україна на карті світу, населення, столиця. Ви записуєте слово «Україна», далі через кому її населення, це можна дізнатися в інтернеті, кома «столиця». Назву міста, столиці. Далі пишете 2. Держави, сусіди України. Просто треба написати 2 і перечислити назви тих держав, які є сусідами України. Ось у вас, на прикладі, карта на екрані, також карта розміщена у книзі. Там чітко видно всіх сусідів України. Поглянули уважно. Вони навіть тут підкреслені, щоб вам було зручніше. Далі, третє, що нам треба зробити, це ми перегортаємо сторіночку, у нас є третє завдання. Треба зробити символи нашої держави, їх треба перечислити. Але справа в тому, що вони вже перечислені, герб, гімн і прапор. Треба написати їхні значення, тобто, що таке герб, що таке гімн, що таке прапор. На минулих уроках, там навіть із книги можна взяти визначення, що це таке. Також, за бажанням, можна намалювати, написати, наприклад, герб, визначення, це там золотий тризуб на синьому фоні, і намалювати його. Це за бажанням. Далі у нас буде таке завдання, воно буде 4. Видатні люди України. Так? Іменами яких названо міста, вулиці та парки. Можна якраз перечислити по порядку, тобто одна людина, якою названо місто, потім вулицю, потім парки. Просто вказати їхні імена. Можна повністю, прізвище, ім'я по батькові. Так? Написати можна, наприклад, ось у нас є місто Хмельницький. Так? Написати так, місто Хмельницький, названо в честь Богдана Хмельницького і так далі. Або, наприклад, місто Івано-Франківськ. Те саме працює з вулицями і парками. Ви знаєте, які в нас є видатні люди, іменами яких назвали. Це можна дізнатися у інтернеті, можна просити допомоги у ваших родичів та рідних. І зробити це завдання. Але безліч назв там вам також самостійно відомі, можете самі їх назвати. 5. Пишемо і перечисляєте культурні пам'ятки України, які з них відомі на весь світ. Ось вам приклад культурної пам'ятки. Це музей Писанка в Коломиї. Подивіться, який він красивий. Він якраз незвичайний тим, що виглядає у формі писанки. Його збудовано в 2000 році в місті Коломия. Центральна частина музею має форму писанки висотою 14 метрів. Це єдиний музей в світі писанкового розпису. Дивіться, як цікаво. Ви можете у цьому завданні 5, перечислити просто деякі культурні пам'ятки України. Можна зробити там 2 або 1 пам'ятку і розписати так само, як написано тут. От бачите, трошки написано про музей Писанка, що його збудовано в такому-то році, він знаходиться в такому-то місці, має таку форму, і що це єдиний музей в світі. Бачите, як красиво розписали. Ви можете обрати свою культурну пам'ятку, одну, і написати про неї, або декілька, просто їх
перерахувавши. Далі в нас завдання 6, його також робимо. Дуже цікаве завдання, я вам у цьому відео даю підказку. Треба перечислити пам'ятні дати нашої держави. Пам'ятні дати там перераховані. Вам треба написати, ось, наприклад, День Незалежності України, і написати, в яку дату воно святкується. Далі там є, може, День Державного прапора і так далі. От, наприклад, День Державного прапора України є державним святом, що відзначають щороку 23 серпня. 24 серпня 1991 року оголошено про незалежність України та створення самостійної держави. День української писемності та мови, свято розвитку державної мови, що щороку відзначається в Україні 9 листопада. 28 червня 1996 року було прийнято основний закон України. Відтоді українці відзначають День Конституції України. Цей день є державним святом. Ось вам невеличка підказка. Можна просто записати свято, і день, коли воно відзначається. Наприклад, День Державного прапора, 23 серпня. Рік, коли започатковано, писати не обов'язково. Просто коли у нас ці свята святкуються. На цьому завдання 6 закінчується. Дивіться, і, в принципі, це все. Тобто ми робимо до 6 завдання. Дітки, бачите, така невеличка, проста, практична робота. Так як в нас немає можливості зробити її більш обширно, зробимо її так. Тобто ви все перераховуєте, і бажано ще також запам'ятати те, що ви пишете. Нагадую, можна скористатись книгами, можна скористатись інтернетом, це буде найпростіше, і зробити цю практичну роботу. Дякую вам за увагу, оберіть ту квітку, яка підходить вам сьогодні найбільше.